Це Валерій Левшаков, перший учасник проєкту «Ужгород. Місто талантів». Зображення талановитого ужгородця на двох білбордах – на вулиці Льва Толстого та на проспекті Свободи біля колишнього універмагу «Україна». 13-річний хлопець навчається у 8 класі 5-ї школи, захоплюється музикою, спелеологією, багато читає, вивчає народні традиції, полюбляє походи, а також талановитий кераміст. І при цьому дуже сором'язливий. Ну, проєкт мені подобається. Я до конкурсу не готувався, просто в мене були роботи. І мені вчителька з кераміки запропонувала взяти участь в конкурсі, але я не відмовився. Це робота «Моє місто». Вона має округлу форму, півкулі. На ній наліплено багато маленьких деталей. В основному це будиночки. За перемогу в конкурсі мені надіслали грамоту, медаль, там магнітик. Потім ще дали сертифікат на інструменти з кераміки і інструменти. Буду брати участь в конкурсах, а зараз хочу зробити серію робіт. Я фотографував вулиці міст Ужгорода і хочу зараз зробити такі картинки барельєфні і наліпити самі вулиці об'ємно. У 5 років мама привела Валерія на гурток «Гончарики» у Падіюн. Почав працювати з глиною, з кожним роком вдосконалював навички та експериментував. Освоїв гончарний круг та різні техніки. Наставниця юнака запропонувала взяти участь у різних конкурсах. Хлопчина має багато нагород. Остання – перемога у міжнародному конкурсі «Симфонія кольорів самоцвіти». Персональну виставку робіт незабаром організують у Падіюні. Дуже-дуже професійно гончарить. Це він прямо сів і в нього виходить. Ріст у його роботі відповідає його віку. З кожним роком він цікавиться більш складними техніками. Дуже хотів опанувати техніку гіпсових форм. Дуже талановитий і дуже наполегливий. І хоче добитися того, що от він задумав таке зліпити, значить так в нього має виходити. Цікавиться архітектурою. Він тепер гуляє містом. Багато фотографує, приходить з фотографіями, фотографує цікаві будівлі. І це тепер пробує переносити на глину. Получається в нього такі рельєфні роботки. Білборди з талановитими юними ужгородцями з'являтимуться щокілька тижнів, аби подякувати творчим і успішним дітям за досягнення у різних сферах. За те, що прославляють рідне місто і своєю працею роблять його кращим. А ще своїм прикладом надихають молодь. Ідея самого проєкту в тому, щоб привернути десь увагу і до їхніх однолітків, десь надихнути, мотивувати на нові звершення і підтримувати дітей і молодь, адже для них це дуже важливо. Суть і ідея проєкту не просто повісити, грубо кажучи, борт, так, а десь зустрітися з цією дитиною, поцікавитися її досягненнями і здійснити, можливо, її маленьку навіть мрію. Тобто ми не говоримо про якісь такі глобальні масштабні мрії, але ми намагаємося організовувати зустрічі з людьми, які цікаві цій дитині, які можуть її надихати на нові звершення. Валера буде мати цікаву зустріч і майстер-клас від родини Возницьких. Нам дуже приємно, що цей проєкт гуртує довкола ідеї такого підтримувати молодь і дітей, і митців, і різних культурних діячів. Проєкт відкритий для усіх, і кожна мама, кожна дитина, кожен педагог, який має талановитого учня або дитина, яка має певні здобутки, чи то в спорті, чи то в культурі, будь-які досягнення, ви можете написати на мейл, так, нам на сторінку фонду Андрія Півня. Проєкт соціальний, для учасників безкоштовний. Адже кому, як не дорослим, допомогти втілювати маленькі мрії і дати відчути дітям свою важливість для рідного міста через успіхи і досягнення. 10 кандидатур вже назбиралося. Наступний білборд з'явиться із зображенням Олександри Лазаренко, чемпіонки України з фехтування на шпагах Ю-23, учасниці чемпіонату світу.